Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це проект «Ексклюзив» і ми підсумовуємо сьогоднішній пленарний день. Я нагадаю, що 6 вересня, вівторок. Сьогодні Верховна Рада розпочала роботу п'ятої сесії Верховної Ради восьмого скликання. Розпочалася робота народних депутатів із послання президента. Сам Петро Порошенко озвучив головні пріоритети, які стоять перед державою на зовнішньому і внутрішньому шляху щодо України. Ну, а під час пленарного вечірнього засідання народні депутати ухвалили низку документів. Зокрема, достроково припинили повноваження народного депутата України Сторожука. Також підготувалися, що парламентські слухання мають відбутися у Верховній Раді вже найближчим часом. Зокрема, слухання, що стосуються забезпечення та дотримання і захисту прав дітей, відбудуться на початку жовтня. Парламентські слухання у прямому ефірі будуть відбуватися на парламентському телеканалі «Рада». Ми будемо транслювати наживо. Що стосується проведення парламентських слухань, 75-ті роковини трагедії Бабиного Яру. Ну і ще одні парламентські слухання щодо фінансування та стану освіти у державі. У першому читанні народні депутати розглянули законопроект, що стосується діяльності вищих навчальних закладів, які переїхали з окупованих територій. На жаль, голосів не вистачило. Про все це ми спілкуємося сьогодні із народними депутатами. Валерій Пацка, народний депутат, який представляє позицію блоку Петра Порошенка, і Тарас Пастух, народний депутат, який представляє позицію фракції «Самопоміч». Панове, я вітаю вас. Отже, найголовніше питання, власне, це початок роботи сесії п'ятого скликання, який розпочався із звернення президента до народних депутатів. Як ви загалом оцінюєте відповідне звернення? Дуже багато було обговорень з цього приводу і за, і проти. Загалом ваша позиція? Ну, давайте визначимось з тим, що всі були в очікуванні, що президент визначить як за пріоритетним розвитку зовнішньої і внутрішньої політики. Для себе я визначив три напрямки, основні, які напевно хвилювали все суспільство, і навколо яких точилося дуже багато суперечок, дуже багато різних інсценувань. Перше – це питання щодо Луганської і Донецької областей і питання Криму. Тобто президент черговий раз підчеркнув, що неможливо жодного вирішення питань щодо будь-яких виборів, допоки не звільнені території Луганської і Донецької областей, допоки не роззброєні ті, хто там тримає руку зброю, в руках, і допоки не виведені регулярні війська за межі нашої держави. Він навіть наголосив, що навіть не буде конституційних змін, допоки не виконується. Однозначно. І допоки Україна не контролюватиме весь кордон, який в нас є з Російською Федерацією, а це близько 2000 кілометрів. Тобто ми зняли з питання, тому що дуже багато хто хотів отримати певні дивіденди, певні рейтинги, пропіаритись на цьому питанні, що начебто одні депутати проголосували, вони зробили це правильно, інші не голосували, вони це зробили вірно. Тобто на цьому крапка поставлена, рухаємось далі. Наступним блоком, що було зауважено у президента, це боротьба з корупцією. Тобто у нас є енна кількість антикорупційних органів, які чітко зараз працюють, але вони можуть виконати певну роботу, але суспільство і всіх хвилює, що буде далі. Тобто рішення суду, тобто реформа судова, яка була започаткована, повинна бути завершена. І фінальним наслідком цих всіх антикорупційних дій буде виключно ухвали рішення по тих чи інших питаннях. І третій блок – це економічний, де чітко наголошувалося, що не можемо вийти з ситуації, яка навколо стоїть збожіння народу, з соціальною проблематикою, допоки ми не почнемо залучати інвестиції. І президент наявним прикладом вказав, яка кількість у нас дозвільних систем зараз уже знівельована, у нас спростовані енні кількості десятків ліцензування видів. І тобто дав чіткі пріоритети. Тобто нам зараз необхідно на цьому закцентувати увагу. А для мене найбільшим покликом чи закликом президента було це до об'єднання всіх політичних сил і консолідації в парламенті. Власне, сьогоднішній день розпочався з цього питання. Спікер Андрій Парубій закликав депутатів до єдності. Пане Тарасе, а як ви оцінюєте виступ президента, який тривав більше години? Він був досить таким розширеним, ємким. Чи отримувала ваша фракція ті відповіді, які сьогодні стоять перед суспільством?
Ну, власне, якщо порівняти, напевно, це послання президента з попереднім посланням, то для мене особисто, я думаю, більше ніж 3/4 це було повторення того, що ми вже в пленарному нашому засіданні в сесійному залі ми вже чули. Очевидно, що ситуація в країні змінюється, і президент сьогодні вніс там певні корективи в своє попереднє звернення. Очевидно, що можна з ним погодитись в тому числі з тим, що наші збройні сили відзначилися певними змінами, тобто в сторону покращення, але проблем, я думаю, стало не менше, а й також в рази більше. На жаль, сьогодні президент достатньо не зупинив свої уваги з тим, що робити сьогодні людям з тарифами, які буквально за декілька днів стануть для більшості українців достатньо шокуючими. Ми не почули бачення президента, що нам робити з економікою і частині тих самих субсидій, де 2/3 сімей сьогодні фактично стають залежними від держави, від державної допомоги. На жаль, ми від президента почули своєрідне побажання щодо покращення дипломатичної служби, але президент не наголосив, що фактично дипломатія, яка в сфері його відповідальності, сьогодні має цілий ряд пробілів по різних країнах, де в нас немає послів, в тому числі, коли сьогодні президент зазначав про те, що Україна рухається в НАТО, ми сьогодні не маємо представника в НАТО, який би очолював людину, яка би очолювала місію, кожного дня відстежувала ті процеси, які відбуваються, і підказувала, що нам, як владі в Україні, потрібно тут робити. Тобто є дуже багато таких своєрідних побажань, але мало конкретики, що президент взяв би на себе зобов'язання, що за, скажімо, цю сесію парламент повинен зробити одне, але я беру на себе зобов'язання зробити, і уряд повинен взяти на себе певні якісь зобов'язання, щоб дійсно народ побачив, що влада в країні змінюється, що вона повернулася обличчям до людей і почала формуватися певна, хоча б невеличка, але довіра до парламентаризму, президентства, до уряду. Принаймні, президент звернувся до народних депутатів, до Верховної Ради ухвалити ще низку необхідних законопроєктів, що стосується щодо дерегуляції. Понад 40 законопроєктів знаходяться у Верховній Раді. У першому читанні Верховна Рада ухвалила біля 10. Але і продовжити роботу, власне, в цьому напрямку. Тут, власне, є одна з проблем, тому що, як сьогодні навіть голови фракції зазначали в своїх виступах після звернення президента, що зроблена вже щонайменше одна помилка, а саме в тому, що президент, голова Верховної Ради і голова уряду не зустрілися з фракціями і не наробили оцього спільного механізму, як нам пройти ці закони по дерегуляції, цілого ряду інших. Тобто в нас зараз знову може скластися ситуація і в цій сесії про те, щоб де працювати лебідь, рак і щука. Країна не може вже так далі жити. Тобто, все рівно, якщо президент хоче на себе потягнути оцю ковдру повноважень, модерування цього процесу, він повинен робити ці кроки і запрошувати всіх учасників політичного процесу України. Не погоджуюсь з колегом, тому що ковдру повноважень, якщо нам необхідно якісь питання вирішувати, ми можемо сідати за комітетах, або якщо необхідна зустріч з президентом, президент ніколи не відмовляв жодній фракції зустрічі, і давайте сідати разом обговорювати. Ми зараз не повинні шукати гарних і негарних, тих, хто хоче і хто не хоче. Ми повинні консолідуватися і повинні щось зробити так, щоб була повернута дійсно повага і увага до парламентаризму. Якщо говорити зараз відверто, нас чекає дуже складний період, у нас є проєкт бюджету, які треба доопрацювати на цій сесії. І це буде черговим сигналом для уряду, як уряд несе цей проєкт бюджету, чи відбудуться обговорення в комітетах, в міністерствах. Чи буде відбудеться це згідно процедури? Так, звичайно. Чи буде ця комунікація з Верховною Радою, з депутатами? Адже потім спочатку має бути податкова реформа, бюджетна резолюція, а потім вже внесення відповідного проєкту. Так, щоб ми потім знову не мали той самий проєкт бюджету і не голосували там за останні дні року, щоб у нас не було знову затримок і незрозуміння, хто за що голосує. Тобто дуже складний період. Питання дерегуляції. Треба сідати за круглий стіл, треба обговорювати. Я можу погодитися з колегою лише в тому ключі, що якщо ми хочемо, і в нас якісь там розбіжності по деяких законах, їх треба просто виправляти, треба в комітетах над ними попрацювати. Давайте разом всі об'єднатися. Ну, це мій заклик до всіх народних депутатів, до всіх фракцій. Давайте не думати про політичні рейтинги, про політичні дивіденди, давайте думати про що буде завтра з нашою державою. І чи наша бездіяльність, або бездіяльність уряду, або бездіяльність взагалі всієї влади, яка зараз є,
не приведе до ще більших наслідків, які можуть бути плачевними для нашої держави. Якщо дозволите одну ремарку, я власне не говорив про те, що президент закритий від фракції чи від голів фракції. Я говорю про інше, що до президента не повинні зараз фракції поокремо ходити і щось там. Одні будуть пропонувати одні законопроекти, другі будуть пропонувати інші законопроекти. Я сьогодні говорю, що перед цим зверненням це мало бути, напевно, спільне звернення і президента, і уряду, і фактично керівництва парламенту до всіх депутатів і до народу, щоб побачити, що сьогодні влада є консолідованою. І такий посил, я думаю, сьогодні би сприйнявся і людьми, і очевидно був би підтриманий і Верховній Раді. На вашу думку, наскільки консолідованою, злагодженою, за вашими прогнозами, може бути робота Верховної Ради під час п'ятої сесії? Адже багато хто з політологів прогнозує, що вона буде доволі гарячою, такою дуже багато, занадто суперечливою. Оскільки буде бюджет ухвалюватися протягом осені, і та ж сама податкова реформа, і говорять, що на часі прийняття виборче законодавство. У мене є надзвичайно велика надія, те, що Гройсман, будучи перед тим головою Верховної Ради, ставши головою уряду, він врахує ті помилки, які раніше допускав його попередник, і не буде затягувати ситуацію до критичної в останні дні грудня, і тому що це фактично вдарить в першу чергу по ньому, як по іміджу, та й в цілому по уряду, і щодо взагалі оцінки діяльності уряду. Тому я сподіваюся, що найближчі дні ми побачимо резолюції і побачимо той пакет змін законодавства, який потрібно буде нам ухвалити для того, щоб дійсно був прийнятий адекватний бюджет для сьогоднішньої ситуації в країні. Давайте не бути скептиками, давайте все-таки знаходити порозуміння і комунікацію в першу чергу в себе в комітетах між своїми колегами. У нас нормальне спілкування в Комітеті з питань прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин з усіма колегами з усіх фракцій. І дуже багато буде залежати від нас. Погоджуюсь, що минулі помилки уряду – це не відчуття або не чуття депутатів і намагання щось протиснути або проштовхнути не дало жодного результату. Будемо сподіваємось і будемо мати надію на те, що Володимир Борисович все-таки своєчасно несуть проєкт бюджету, і міністри, окрім того, що проговорять в себе всередині міністерствах, зустрінуться обов'язково з усіма представниками комітетів профільних щодо тих чи інших питань. Ми прекрасно розуміємо, що треба знаходити шляхи наповнення бюджету. Ми прекрасно розуміємо, що зараз кожна стаття витрат так само буде аналізуватися з народними депутатами. Не буде вже таких бюджетів, як були рік тому, перед тим рік. Зараз кожен буде намагатись вивчити детально те, що буде подаватись до Ради. Як змінити ситуацію, власне, із відвідуванням народними депутатами сесійної зали? Адже ми бачимо, що початок сесії знову показав нам картинку, що напівпорожня зала під час вечірнього пленарного засідання. От пропозиція Андрія Парубія списки депутатів-прогульників друкувати в газеті «Голос України» змінить ситуацію? Чи які повинні бути інші заходи? Наказувати. Є різні шляхи в різних державах, в різних парламентах є різні. Моє бачення, що наказувати перші 5 разів попереджнім, а потім механізм про відкликання народного депутата і перевибори на тому чи іншому окрузі. Хто хоче працювати, нехай працює. Я думаю, що оскільки для того, щоб наказати депутатів, самі ж депутати повинні проголосувати за механізм наказування. Тобто, якщо говорити про реальні речі, я думаю, що, на жаль, в цьому скликанні цього не відбудеться. Але дійсно Парубій заявив сьогодні про ініціативу. Але чи читають українці газету «Голос України»? Це, напевно, велике питання. Тому, якщо ця інформація буде доступна, принаймні, до журналістів в ложі і буде озвучуватися там чи шляхом роздачі результатів, але не відвідуваності, я би пішов далі. Відсотковості голосування, тому що можна прийти, як це робить частина наших колег, вставити карточку і розвернутися, піти вирішувати свої питання. Карточка буде показувати, що він на місці, а реально депутата в залі немає, участі він в голосуванні не бере. Тому потрібно показувати не реєстрацію карточок, а реальну роботу депутата в залі шляхом голосування. Я думаю, що тоді виборці дадуть оцінку і депутату, і політичній силі, яку він представляє. Панове, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, Тарас Пастух, який представляє позицію фракції «Самопоміч», і Валерій Пацкан від фракції «Блоку Петра Порошенка». Ми спілкувалися із кулуарів Верховної Ради України, підсумували, власне, початок роботи п'ятої сесії Верховної Ради восьмого скликання. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтесь на парламентському і далі. Не перемикайтесь.